Мета нашого візиту в місто Миколаїв – це допомогти і більш навчити деяким моментам відлову безпритульних тварин в Миколаєві. Це наш візит триватиме 3 дні. Взагалі, скільки разів вже були в Миколаєві? Ну, 3 роки назад ми були перший раз в Миколаєві, 1,5 місяця. Проводили стерилізацію тварин, тоді ще центру не було. Це було, якби місто нас запрошувало для такої програми. Скільки волонтерів? Ну, зараз ми зі своєї компанії тільки 2 представники, 4 лап Україна. Але тут в місті працює центр, я не знаю, скільки чоловік. Про нашу команду, взагалі, команда у нас складається 6 чоловік, але в даний момент тут знаходиться 2 представники. Це проєкт тільки для навчання. Сама організація? Ой, організація наша – це всесвітня організація, яка вже існує більше 15 років по всьому світу з різними представництвами в різних країнах. В Україні ми працюємо з 2012 року. Ну, ця команда змінюється числом людей, але в основному це 6-7 чоловік. Працює постійно. Чи є у вас така ціль відстежувати роботу міста? Ми завжди спілкуємося з містами, в яких ми були, ми підтримуємо, допомагаємо, чи можемо, може, там якимось ділом чи словом. Взагалі, ну, постійно спілкуємося з містами і допомагаємо. Хто допомагає вам? Нам це, я ж кажу, це міжнародна благодійна організація всесвітня. Це якби, ну, всі люди світу, це всі волонтери, і кошти так само надходять від волонтерських засад. Чи брали ви на навчання, можливо, десь за кордоном? Так, часто проходять конференції, навчання в різних країнах. Також є проекти по, як їх правильно назвати? Ну, виріжте. Проекти спасіння тварин, це коли при стихійних лихах. Бувають такі проекти, також бувають проекти по стерилізації в інших країнах, де, ну, перший раз команда заїжджає туди всесвітньо. Ну, багато працює у світі. Ви спеціалізуєтеся лише на безпритульних тваринах? В Україні це проект по стерилізації безпритульних тварин, а також є проект по допомозі і спасінню бурих ведмедів. 2 проекти в Україні. Ну, зараз у нас є парк в Житомирі «Надія», де мешкає 5 ведмедів. І зараз будується великий центр в міській області.